гострий друзям прокачай. На роботі люкс включай. На роботі включай люкс FM. Вітаю вас, дорогі друзі, глядачі, партнери та прихильники цікавих інтер'єрних рішень. З вами телепроект «Життєвий простір». Ми готували цей ефір старанно, а матеріал для вас обирали тільки корисний. Партнер «Життєвого простору» – салон «Хоттабич». Розкішний вибір килимів усіх можливих стилів і напрямків для вашого життєвого простору. Дозвольте спеціалістам салону «Хоттабич» додати яскравий акцент до вашого інтер'єру. Сьогоднішній випуск виходить за підтримки компанії «Стар». «Сталкер» – фахівці компанії «Експерти з комплексної шумоізоляції приміщень». Тут допоможуть відчути тишу приватного будинку у вашій квартирі в багатоповерхівці. З плином часу змінюються смаки, потреби, тенденції та мода. І те, що було у топі кілька років тому, сьогодні може стати неактуальним. Наша знімальна група побувала на об'єкті, де архітектор Наталя Філоненко змінювала свій власний дизайнерський проєкт, який реалізувала ще 10 років тому. Не обійшлося й без участі компанії «Еклест». Чим вищу вершину підкорює компанія, тим вищими стають потреби. Цей об'єкт – офіс саме такої компанії. Архітектор Наталя Філоненко створила його ще 10 років тому. А потім її запросили знову змінити простір. Тепер першочерговим завданням стало зонування офісу, позбавлення від зайвих перегородок, стін і візуальне розширення простору. Нужно було создати можливість многофункционального общения внутри центрального помещения, ну и попытаться сохранить часть кабинетов и часть бытовых каких-то зон для нормального функционирования. Простір візуально розділили на кілька зон. Зона проведення майстер-класів, уроків і інших масових заходів. Зона кухні, ресепшн, зона переговорів. Відокремили скляними перегородками лише кабінети, залишивши їх на тих локаціях, де й були. Тут стояла домінуюча задача – ця стойка повинна була бути екраном. У нас є проєктор, якого ніхто не бачить. Чому? Тому що він спрятан. Він спрятан надійно в елементі, який у нас називається бревно. І це бревно теж багатофункціональне. Це цветочник, це місце, де живе проєктор. Это место, где можно полистать каталоги и посидеть, ожидая приема. Візуальний центр офісу – місце для івентів і зустрічей. Тут змінили лише меблі, додавши особливу родзинку – власну розробку Наталі Філоненко. Крісла-коники, які є багатофункціональними. Вони виконують функцію як крісла, так і пуфа, і навіть столика. Все залежить від того, як поставити. А ще ці елементи можна між собою поєднувати – своєрідний пазл. Тут проводяться великі семінари, презентації. И более узкие там производственные совещания. Поэтому нужно было использовать разную мебель. Есть у нас складные стульчики, они живут в своем определенном месте, их не видно, они спрятаны, но при случае полного заполнения пространством они появляются на свет и выполняют свою роль. Використання натуральних матеріалів, кольорова гама максимально близька до натуральних відтінків, багато квітів. Довершено усе. Але, як у будь-якому приміщенні, в якому більш ніж один поверх, сходи відіграють одну із головних ролей в загальній картині. Це перше, на що звертають увагу гості або клієнти. Для виготовлення сходів тут автор проєкту Наталя Філоненко запросила фахівців компанії «Еклест». І факт лишається фактом. Через 10 років змінили майже все, крім сходів. Вони лишилися актуальними і по сьогодні. Она хороша и сейчас, и никто не собирался менять, потому что она интересна, она лаконична, она соответствует современному интерьеру. Тогда еще мы осваивали с компанией «Эклест» новые какие-то возможности, новые фишки, скажем так. Как-то у нас появилась подсветка в самих перилах. То есть мы тогда ушли от традиционного решения
освещение лестничного пространства с помощью настенного света, с помощью верхнего света освещается, собственно, ступень. Архітектор Наталя Філоненко та фахівці компанії «Еклест» співпрацюють не вперше. А це гарний показник для професіоналів такого рівня. Мені подобається, що ця компанія не боїться братися за складні рішення. У нас були суперсложні по своєму конструктиву рішення лестниць, коли нам потрібно було зміщати площадки із-за того, щоб організувати під площадками какие-то зоны новые. То есть компания не боялась и всегда справлялась. Мы получили приглашение от Натальи Леонидовны поучаствовать в интересном проекте подсветки ограждения в офисном помещении. Мы с радостью согласились поучаствовать в новых технологиях, применить подсветку поручней, создать образ лестницы. Ограждение лестницы выполнено с профильной трубы, нержавеющей троса и LED-подсветка в поручне. Конечно, любому архитектору нравится, когда его слышат и когда реализуются его задумки, даже самые сумасшедшие. Стильно, мінімалістично, незвичайно. Все витримано в єдиному стилі, навіть санвузли. Взагалі-то, відвідування об'єктів, де кращі з кращих проявили свої творчі здібності – справжня насолода. Сподіваємося, цікаво було і вам. Милуємося і захоплюємося роботою професіоналів. Новина про те, що школа Art Design отримала акредитацію і стала членом Міжнародної асоціації дизайнерів інтер'єру, миттю долетіла й до нас. Звичайно ж, ми одразу завітали до вже добрих знайомих нашого проєкту, аби дізнатися, які переваги студенти отримують у новому для школи статусі. Школа дизайну та графіки Art Design – це не тільки джерело знань для початківців цієї творчої професії, а й приклад постійного розвитку і руху вперед. Нещодавно вони відзначилися тим, що отримали міжнародну акредитацію і відкрили для себе, своїх студентів і випускників нові, більші і значущі можливості. Мы теперь являемся членами Международной ассоциации дизайнеров интерьера. Это ассоциация, которая находится в Чикаго. Более того, наша программа курса дизайн интерьера соответствует международным стандартам, что дает нашим выпускникам дополнительные преимущества. У них есть льготные возможности для вступления в ассоциацию. Они могут участвовать в международных проектах, в различных международных коллаборациях, посещать обучение у лучших дизайнеров США. За поточний рік випускниками школи Art Design стали 70 учнів. Більшість із них лишилися у професії, активно розвиваються і створюють успішні, яскраві і насичені дизайн-проекти. Это не только по направлению дизайна интерьера, но и по графическому дизайну и по ландшафту. Также наши студенты могут участвовать в международных проектах, международных конкурсах. И для школы это еще один шанс заявить о себе. Найважливіша перевага школи дизайну та графіки Art Design у тому, що навчаються тут у невеличких групах, аби викладачі встигали приділяти увагу кожному студенту. Тут вважають, що матеріал засвоюється набагато ефективніше і швидше, коли є індивідуальний підхід. Неважно, какой курс человек проходит, мы все обучение проводится исключительно на реальных объектах и на реальных кейсах. Кроме всего прочего, у нас очень много практических заданий, то есть после каждой теоретической части человек получает практическое задание, которое выполняется. Завдяки врахованим нюансам під час навчання, реальним прикладам і індивідуальному ставленню до кожного студента, школа Art Design випускає якісних фахівців зі знанням справи і натхненням на подальший дизайнерський розвиток. Створення інтер'єру – це як вибір гардеробу. Яким би коштовним не був одяг, а його правильне комбінування – запорука стилю і гарного смаку. Експерт сьогоднішньої рубрики «Дизайн клас з інтеріо» Наталя Філоненко. Вона точно знає, як не помилитися у цьому питанні. Світ матеріалів для оздоблювання життєвого простору безмежний. Він захоплює, він надихає. Різноманіття створює уявлення про те, що все можливо, що будь-яка наша творча фантазія може здійснитися. Не тіште себе ілюзіями. Вирішення будь-якого інтер'єрного питання – виключно комплексний підхід.
Основной концепт работы нашего салона на рынке – это комплексное решение. Именно поэтому мы проделали для вас уже всю основную работу и подобрали все материалы, которые необходимы для оформления вашего интерьера, а именно двери, текстиль, напольные покрытия и настенные покрытия. И делая все это, мы помогаем экономить вам ваш самый ценный и самый невосполнимый ресурс – это время. Експертом рубрики «Дизайн-клас з Інтеріо» сьогодні запрошено Наталю Філоненко. Наталя Філоненко – один з найоригінальніших архітекторів не тільки у Дніпрі, а й в Україні. У професійному досьє – велика кількість призових місць на конкурсах і найцінніше – досвід. Його більше 20 років. Я створюю об'єкти не для себе, а для замовника. Усе інше – згідно правил професії. Повинно бути красивим, зручним і функціональним. Головний принцип роботи Наталі Філоненко. Ті, хто працює на ринку архітектурного дизайну, давно знають салон Інтеріо. В частності, я його знаю ще навіть під іншим названням, коли це був салон, занимающиеся напольными покрытиями. Ну, это были паркеты, ламинаты, даже ковролины и линолеумы, я это помню. Хороший был ассортимент практически всегда и хороший менеджмент, что очень важно и ценимо архитекторами. Наталя з Інтеріо співпрацюють і сьогодні, створюючи нові оригінальні дизайнерські проекти. І це дозволило їй сформувати для себе власні фішки у поєднанні матеріалів. Сейчас с салоном Интерио мы работаем на одном объекте по решению отделки холла в квартире с помощью панелей и дверей, находящихся в одной плоскости, только в нашем случае там идет речь о шпанированных поверхностях. Понятно, что такое решение надо отдавать в одни руки, то есть отделка стен и изготовление дверей должен делать один производитель. Еще одна интересная линейка, которая есть в салоне, ну, скажем так, иногда я лично прибегаю к этим элементам. Это элементы декора. Это накладные элементы из полиуретана. Обычно ими имитируют лепку. Сейчас появились новые формы. Ну вот в частности, вот эти элементы, такие пирамидки, плоскенькие, это полиуретан. Ну, здесь в этом стенде показана возможность использования декоративных полиуретановых элементов, тоже как отделки. Причем і в сучасному інтер'єрі теж. Якщо мова йде про декор стіни, варто сказати й про плінтус, бо його вибір – це завершальний етап у її декоруванні. Ну, ми знаємо прекрасно дерев'яні плінтуси, ми знаємо плінтуси МДФ, коли вони там імітують навіть камні або якісь ще відділки. І є поліуретанові плінтуси, які можуть приймати будь-яку відділку. Ну, в даному випадку у мене на об'єкті було вирішено пустити плінтуси під цвіт стіни. А тепер найцікавіше. Кілька лайфхаків від Наталі Філоненко щодо комбінування матеріалів в інтер'єрі. Перевірено на практиці. Существует два основных приема. Либо дверь работает каким-то акцентом на стене, в этом случае мы ее выделяем. Ну, тут даже вне зависимости от стилистики, это бывает в разных стилевых направлениях такой прием. Либо дверь мимикрирует под стену, принимая на себя ту отделку, которую имеет стена. Появилось еще одно направление в работе Интерио – это натуральный камень, оникс, мой любимый материал. Особенно вот этот медовый оттенок и светопропускающий. Не всякий оникс пропускает свет. Очень эффектно и очень красиво. Жодних правил і жодних рамок. Ще один принцип роботи Наталі Філоненко. І варто взяти це й собі на замітку. В нашій професії не може бути ніяких формул. Мало того, я взагалі не люблю працювати в якомусь одному стилі. Я не дуже навіть люблю названня. Сочетання стилів, воно завжди ще більш цікаво, ніж вот так, скажем, строго выдержанный стиль, потому что каждая деталь, привнесенная из другого стиля, только подчеркивает. Наша рубрика «Дизайн-клас з Інтеріо» розрахована на тих, хто у пошуку свого комфорту, хто звик щось змінювати у своєму житті. І тут доречна ще одна порада. Сьогодні хотів би підняти питання про розчарування. Що таке розчарування? Це різниця між очікуваним і реальністю. Очень часто мы, как потребители, ведемся на яркую картинку и упаковку, а по факту получаем пшик. Именно поэтому в нашу рубрику мы приглашаем архитекторов и дизайнеров, только проверенных и с опытом. И из этого всего можно сделать только один вывод – работайте с профессионалами.
Працюйте з професіоналами, наповнюйте життя яскравими фарбами і завітайте до салону «Інтеріо». Підбір якісних матеріалів, цінні поради – тільки тут і тільки для вас. Будівельний сезон у розпалі. Команда життєвого простору на семінарі про кольорові тренди 2019 року та можливості американських фарб Шервін Вільямс. Що корисного тут було? І чим здивували нас сьогодні, дізнаємося просто зараз. У кольорів є своя філософія. Так заявили на семінарі про кольорові тренди 2019 року. Американська компанія Шервін Вільямс за запрошенням AJA Trading Україна представила у Дніпрі нову палітру фарб з новими можливостями нанесення, експлуатації та поєднання з іншими відтінками. Сьогодні наша компанія AJA Trading Україна збирає архітекторів, дизайнерів для того, щоб познайомити їх з світовими трендами 2019 року торгової марки Шервін Вільямс і також познайомити з дизайнерськими архітектурними можливостями красок Шервін Вільямс. Сьогодні мероприятие, на якому нові знайомства у нас з'являться. У нас сьогодні будуть творчі люди, дизайнери, архітектори. Ми покажемо, що краски не тільки шикарно смотрятся на стіні, тобто дуже приятные на ощупь, то есть очень яркие, насыщенные, но также они очень такими остаются на долгое время, то есть они прекрасно моются, они прекрасно обслуживают, то есть они таки сохраняют все эти свойства на протяжении там 5-10 лет. Перевірено на найвідоміших об'єктах світу – Статуя Свободи, Golden Gate Bridge у Сан-Франциско, Білий дім та напис «Голлівуд». Вражає чи не так? А ще вона використовується на промислових об'єктах і навіть при конструюванні та дизайні літаків використовують фарбу Шервін Вільямс. І завдяки компанії AJA Trading Україна ми також можемо її використовувати. Компанія організатор сьогоднішнього мероприятия является стратегическим партнером Шервін Вільямс. Україна является в очень интересном географическом положении. Было решено высшим директорским советом Шервін Вільямс и именно указать, что это будет стратегический партнер, который будет работать с территории Украины на территории близлежащих стран. Окрім фарб, американська компанія Шервін Вільямс презентувала архітекторам і дизайнерам корисних помічників. Дуже класне изобретение, наверное. Это вот такой вот девайс, который определяет цвет именно любой поверхности, да, и сразу же может предложить любой цвет из их палитры, да, который подходит или похожие цвета. Это очень круто, можно сразу же закладывать это в проект. Я думаю, что это очень полезно и дизайнерам, и даже заказчикам. Программа дополненной реальности это, наверное, находка для любого дизайнера, потому что очень многие заказчики хотят очень быстро получить результат. Тут ты буквально одним кликом пальца меняешь цвет стены, это очень полезная программа. А ще на семінарі можна було проявити і творчі здібності, взявши участь у творчому конкурсі і отримати приємні призи. Сьогодні нам на презентації краски вдалося не тільки услышати можливості всієї цієї краски, а також її одразу примінити. Нам з Мариною випала така країна, дуже ярка, жарка, це Австралія. І тому ми всі трендові цвіта цього року попробували использовать в картине. Я хочу сказать, что в основе нашего изображения Синейского оперного театра мы использовали цвет 2019 года. По выбору Шервин Вильямс это самый трендовый цвет в этом году, и мы его использовали в основе. Помимо того, что эта краска может делать красивее наши интерьеры, она может делать их здоровее. Информативная презентация, теория и практика. Дизайнеры у захвате. Рекомендації використовувати фарби Шервін Вільямс втілюються у життя прямо під час семінару. Буквально тільки що з клієнткою спілкувалася, вона купила нову квартиру, ну, вже з ремонтом, і хочуть одразу в неї переїхати. І у неї така проблема, тобто плітки, плітка хороша, качественна, але їй не подобається цвіт. І вона спросила мене як дизайнера, можна ли її покрасити. І от сьогодні я узнала, що, оказується, це можливо. Ми використовуємо в своїх інтер'єрах лаки краски Шервін Вільямс. В общем, ми довольні. Це продукт безупречного качества.
и это факт, это не реклама. Вот, особенно в классических интерьерах, где поверхности весьма сложные, багеты. Это супер. Краска, которая не просто, скажем так, не выделяет никаких веществ, а вредных для здоровья человека, а еще и может их, скажем, убивать, вот эти стафилококки. Для меня это было открытие. Фарба Шервін Вільямс працює на вас. Слоган компанії. Завітайте до салону «Фарбовий світ» у Дніпрі, де представлена повна лінійка Шервін Вільямс. І погляньте на фарби по-новому. А ми продовжуємо. Нагадаю, що наш партнер – салон «Хоттабич», де зібрані найкращі зразки текстилю для створення дизайну інтер'єру вашого дому. Гарантія краси і якості, задоволення для вас і вашого життєвого простору. Сьогоднішній випуск виходить за підтримки компанії «Сталкер», яка займається корекцією акустики приміщень. Якщо ваш офіс стилі лофт і в ньому розбірливість мови залишає бажати кращого, професіонали «Сталкер» – саме ті, хто ефективно вирішить цю проблему. Гарне місце, неперевершена природа. Все налаштовує на творчість і відпочинок. Спеціалісти компанії «Чебосколор» оформили фасад заміського будинку, який знаходиться в Сосновому Борі. Використовували декоративне покриття «Чебостоун», а результат покажемо вам прямо зараз. Двоповерховий заміський будинок у дивомісці посеред природи. Мріє чи не кожного з нас, але гарний великий будинок потребує і більшої уваги в догляді, особливо фасад. Компанія «Чебосколор» обрала для цього покриття світлого кольору, унікальне за своїми властивостями і спектром використання – «Чебостоун». Фасад дома – это визитная карточка владельца, отражение его индивидуальности и характера. Но кроме эстетического аспекта, он должен быть еще и прочным, стойким, долговечным, стойким к перепадам температур нашего климата, а также к ультрафиолетовому излучению. Щодо дизайнерських особливостей «Чебостоун», у нього розкішна фактура і багата палітра кольорів. «Чебостоун» створює на поверхні незвичайний ефект рустіко, ідеальний для заміських будинків. Екологічність, надійність, простота у використанні та подальшій експлуатації дозволяє наносити покриття «Чебостоун» і зовні, і всередині будинку. Выбирая фасадное покрытие «Чебостоун» вместо привычной штукатурки, вы получаете надежную защиту вашего фасада на долгие годы, а также целый ряд неоспоримых преимуществ. «Чебостоун» от компании «Чебосколор» легко наносится, не сбирает пыл и бруд, легко мыется, не выгоряет и за потреби фрагментарно реставрується. Фасад цього будинку пофарбували ще 2 роки тому, а виглядає він як новенький. Економічність використання матеріалу – не менш значуща перевага. Достатньо одного шару, аби повністю перекрити поверхню без розводів. Обирайте для себе і своїх близьких красу і якість. А компанія «Чебосколор» вам у цьому тільки допоможе. Мода не розвивалася б так стрімко, а інтер'єри наших домівок не були б такими стильними, якби не досвідчені професіонали. Вони порадять, допоможуть створити ваше гніздечко з любов'ю та відносно ваших потреб. Саме так і відбувається, коли ви потрапляєте в салон Кано. Сьогодні на ринку дизайнерських та меблевих послуг затребувані ті фахівці, які підходять до питань комплексно, чітко розуміють мету і призначення своїх проєктів. Саме цієї концепції дотримуються у салоні «Кано». Квартира для себе, на продаж або для здачі в оренду. У кожному випадку дизайнерські рішення і матеріали відрізняються. І успіх «Кано» в тому, що тут завжди відчувають клієнта і його потреби. А ще тут уважно стежать за тенденціями. Поєднання геометричних фігур і форм. Дизайнери створюють все для того, щоб ви почувалися комфортно і затишно. Зверніть увагу на оновлену експозицію для спальні в салоні «Кано». Ви можете обирати матеріал для ліжка, обивку, оформлення стіни або підсвітку.
Все на свій смак. Обирайте, уявляйте, а професіонали Кано втілять у реальність ваші мрії зі знанням справи та з повагою до ваших потреб. Мотопила – це інструмент, який став незамінним у побуті і будівництві. Від зрізання гілок невеликих дерев до масштабної лісозаготівлі і обробки деревини. А ще за допомогою цієї техніки майстри створюють справжні шедеври садово-паркової скульптури. Дерев'яна колода і мотопила – штіль. Це все, що потрібно сумчанину Андрію Никифорову для втілення художнього образу. Молодий скульптор вправними рухами відсікає зайве, старанно вирізблює кожен елемент, відшліфовує деталі. Дана скульптура – це образ блуждаючого огонька. То, що чоловік собі може представити, услышав, где-то на ріці, може бути, сплеск, увидів якийсь огоньок. Уява ж майстра розвивається у напрямку середньовічних химерних асоціацій. Змія, що виринає з води, тримаючи у пащі оповитий легендами мерехтливий згусток. Пила для скульптора по дереву, як пензлі для художника. Це інструмент, який має відповідати певним критеріям. І кожен майстер обирає свій. Я користуюсь технікою штіль. У них є шина карвінг, спеціально для різьби розроблена. Ця шина не така. Ну, я поміняю, коли перейду к более тонкой моделировке деталей. У мене є електропила, вона удобна, я работаю в ней мастерской, тому і електропила. Вона не очень мощна, но мне мощная не нужна, тому що я режу деталі без больших об'ємів. Поряд колега Андрія Олександр розвиває сюжет полювання риби хижака на меншу здобич. Я работаю без електро. Где-то удобнее бензо, где-то мелкие детали аккумуляторные удобнее. Они немножко разные по характеристикам. На данный момент это аккумуляторная пила штиль. Тут носик маленький, она более легенькая, удобнее. А насколько вам хватает заряда аккумулятора? Честно говоря, я не считал. Второй аккумулятор в розетці стоит, закончился, поменял и все. Митці із задоволенням приєдналися до кола учасників фестивалю ленд-арту та садово-паркової скульптури «Зелена хвиля», що у минулі вихідні відбулася у Дніпрі. Для них це нагода в черговий раз замовити про себе, а для партнера, офіційного представника техніки «Штіль» магазину «Добрий господар» у Дніпрі, наочно показати можливості інструменту шанованого бренду і запропонувати відвідувачам заходу відчути переваги роботи з ним. Они надежные, действительно удобный инструмент, ну, на самом деле. Она позволяет работать с мелкими деталями. Скажем так, может для обычного человека, который пилит бревна, это может и не имеет значения, но для скульптора, который работает именно и создает какие-то артовские штуки, это очень, ну, большое преимущество. Отже, бензоскульптори обирають штіль. І головний аргумент – зручність, комфорт, цілковита відповідність тим завданням, які постають. Замислюючись над придбанням садового помічника для свого заміського господарства, не треба володіти художніми прийомами різьблення. Досить звернутися до консультантів магазину «Добрий господар». І вони допоможуть обрати той інструмент, який допоможе тримати ваш сад у порядку. До речі, зараз на відвідувачів чекають сезонні пропозиції – токоси та ножиці, газонокосарки, оприскувачі. Їх можна придбати зі знижкою до 20%. А на цьому все. Партнер випуску – салон «Хоттабич». Маркизи, пергови, раф, штори – тут зібрані найкращі варіанти для внутрішнього і зовнішнього захисту від сонця вашої квартири, будинку, офісу або кафе. Завітайте до «Хоттабича» і отримайте задоволення у своєму помешканні. Сьогоднішній випуск «Життєвого простору» виходив за підтримки компанії «Ставкар». Купили квартиру в новобудові? Приготуйтеся до того, що ремонти там триватимуть не один рік. Шумоізоляція квартири за допомогою рішень від «Ставкар» дозволить вам забути про цю проблему. Непередбачувана погода змушує нас думати, що вдягти. То спекотно, то дуже холодно. Якщо і вас турбує це питання, одягніть посмішку. І на все добре.
своих друзьям прокачай. На работе люкс включай. На работе включай люкс FM.